«Їжа для роздумів» – це компанія, яка скромно пише про себе, що займається вирощуванням горіхів. Але це далеко не все. Наш проєкт з компанією засвідчив, що маємо справу з міцним українським горішком. Компанія розвивається вже 8 років, займає активну соціальну позицію та співпрацює з кафедрою землеробства і агрохімії Полтавського державного аграрного університету. Має сертифікат Organic Standard на волоський горіх та 38 гектарів засаджених площ. Для зберігання і переробки майбутніх врожаїв компанія заздалегідь попіклувалась про забезпечення сучасним складським приміщенням не лише з можливістю зберігання. Потрібна була переробка сировини також, і все під одним дахом. Отже, приміщення мало задовольнити наступні вимоги. Швидкий монтаж. Компанія потребувала приміщень до початку сезону збору врожаю. Європейська технологія, яка гарантувала б довговічність, надійність та мала необхідні європейські сертифікати якості на матеріали. Розміщення складу максимально близько до засаджень, щоб зробити логістичне плече коротким та заощадити на транспортуванні горіхів з поля до складу. Два температурних приміщення під єдиним дахом – холодне і тепле. Холодне приміщення для розміщення в ньому виробничої лінії та обладнання для переробки горіхів, тепле – для роботи працівників. Таку їжу для роздумів запропонувала нам компанія, та ось що зробили ми. Оскільки потрібно було розташувати склад максимально близько до засаджень, з мінімальними затратами на роботи з фундаментом, рішення було прийнято на користь швидко монтованих споруд. Замовник орієнтований на вихід з продукцією на європейський ринок. Для того представники компанії проаналізували досвід Європи, де вперше на власні очі побачили подібні склади. Згодом почали шукати аналоги в Україні. Для того наш YouTube-канал став пригоді. Тут представники компанії ознайомилися з технологією. По-друге, тому що швидкомонтовані споруди від склад-сервіс мають необхідні сертифікати європейського зразка, а це перевага при виході на міжнародні ринки. У вас не лише сертифікована продукція і виробнича лінія, але й будівля, в якій все розташовано. Ви отримуєте європейську якість на українській землі. Таке рішення було ухвалено в бік швидкомонтованого складу. Але це не просто склад, це склад виробниче приміщення. А отже, для того, аби розмістити всередині виробничу лінію, підвести комунікації та зробити спеціальні приямки, потрібно було провести певні роботи з основою. І хоча швидкомонтовані склади можна ставити на будь-яку тверду поверхню, ґрунт, плити тощо, в цьому проєкті довелось трохи попрацювати з бетоном. Цей етап робіт ми робили сумісно з замовником. Ми взяли на себе повний технічний супровід. Інженери розробили концепт споруди, провели аналіз основи, розробили рекомендації щодо навантаження, глибин, матеріалів тощо. Відштовхуючись від цього, замовник самостійно провів заливку бетону на ділянці, після чого наша монтажна бригада взялася до роботи. Ось так склад виглядає зараз. Виробниче приміщення, куди потрапляє сировина, та окреме тепле приміщення, де працюють робітники. Це не типовий проєкт, він нестандартний, адже має виступ для розміщення виробничої лінії та приямку, куди надходить сировина. Дах, який ви бачите, з утеплювачем. Тут два шари, що фактично рівнозначно сендвіч-панелям на 100 мм. Кут нахилу даху 22 градуси, а отже будь-які опади не затримуються на ньому та не будуть створювати надмірне навантаження на дах та конструкцію загалом. Технологія швидкомонтованих споруд набирає обертів в Україні. Це не безпідставно. 50 років експлуатації без втрат технологічних та фізичних властивостей. Європейська сертифікація, вибір матеріалів, встановлення фактично на будь-яку поверхню, відсутність вимог до введення в експлуатацію і ще багато приємних можливостей, які допомагають розвивати бізнес тут і зараз. Завжди раді втіленню цікавих проєктів. Звертайтеся будь-яким зручним для вас способом. Контакти в описі під відео.